Дякую, що з нами залишаєтеся. Ми продовжимо в прямому ефірі. Дивіться, шановні глядачі, триває Страсний тиждень, і кожен з нас готується до Великого свята, до Воскресіння Христового, до Великодня. Але всі ми знаємо, що який Великдень взагалі без Великоднього кошика. Вчора ми вам розповідали, що і які продукти мають бути у Великодньому кошику, а сьогодні ми також поговоримо обов'язково про ці продукти, які мають бути і на столі, коли після того, як зранку ми у неділю прийдемо після церкви, ми маємо розвіятися. Які продукти мають бути, ми вчора розповідали, а сьогодні ми поговоримо про якість. Ми поговоримо про якість яєць, як їх вибирати, тому що, яке свято без крашенок. І також ще поговоримо додатково про м'ясні продукти і ковбаси, теж як їх вибирати. Про це все за мить, будьте з нами і готуйте вже свої запитання. Прошу. У нас у студії дуже рада вітати сьогодні. Це Лариса Баль-Прилипко, декан факультету харчових технологій та управління якістю продукції агропромислового комплексу Національного університету біоресурсів і природокористування України, доктор технічних наук, професор. 223-09-71. Шановні глядачі, дуже звертаю вашу увагу. Дивіться, я на початку анонсувала, що ми будемо взагалі програми ще півтори години тому, що ми будемо про яйця, але про ковбаски, м'ясце, теж тому, що без цих продуктів, нині ще триває Великий піст, але без цих продуктів у неділю не обідеться жодна родина, тому прошу. А нині, в зв'язку з тим, що ціни підвищились, ай-яй-яй, як суттєво, хочеться, щоб навіть якщо ми купували такий продукт, він був надякісний, тому прошу. І про яйця. Як, можливо, ви перевіряєте якість яєць, як обираєте м'ясо, теж нас запитуйте або коментуйте, висловлюйте точку зору, ми послухаємо. Так, пані Лариса, вас рада бачити. Добрий день. Ви ж будете не проти яйця, м'ясні продукти, тому що звичайно. Це ж Великдень. Так. Це продукти, це які таке, якраз що необхідно. Необхідно. І корисно. Але з яєць розпочинаємо. Вчора, чесно кажучи, в супермаркеті побачила, як розмітають яйця. Зрозуміло, до того стояли, нікому не були потрібні, а тут починають брати по цілих лотках, і це правильно, зрозуміло. Я хочу у вас одразу, яйця, здавалось би, процес, так? Є там птахофабрики, ми розуміємо, є хтось в домашніх господарствах цим займається, потім так на ринки везуть. Але документи, є якісь у нас, які регламентують взагалі якість яєць і цього продукту? Да, звичайно. Є національний стандарт України на яйця курячі харчові. Так, так. От, державний стандарт. Угу. І навіть є закон про яйця. Окремо про яйця? Да, окремо закон про якість і безпечність, угу, про яйця курячі харчові. І, звичайно, коли ми говоримо про такі нормативні документи, вони передбачають певні. Оце все воно? Це все, да, це нічого все собі. Де є. І класифікація, угу, прописана, які повинні бути яйця. Угу. Да? Вони поділяються по якості, по терміну зберігання. Угу. Є класи. Є дієтичні яйця, це в мене, да? І є столові яйця. Угу. Чому по терміну зберігання? Тому що дієтичне яйце – це яйце, яке зберігається всього лише 7 днів. От про це, шановні люди, не забувайте. Так. Правда, люди про це забувають. Забувають, чесно. Думають, що якщо ми підемо до бабусі на риночок і купимо собі яєчки, вона каже, що вони дуже свіжі, ніхто не заперечує, але ви не бачите того терміну зберігання, або не знаєте, що термін зберігання дієтичних яєць – це всього 7 діб. Температура їх там від 0 до 20, але 7 днів. Після цього терміну яйця переходять в столові яйця. Угу. От, і можуть зберігатись при такій температурі там до 25 діб. Є документ, який передбачений, да, державний стандарт, ще по класифікації є інші категорії. Це категорія екстра, яка йде на клас екстра, клас А, ідуть вони на експорт. А далі це клас, який у нас, столові яйця. От, залежно від маси, навіть залежно від маси, поділяються на категорії. Угу. Чому в мережах? А так і є. Є такі меншенькі, є більші, і колір різний абсолютно. Задають питання, чому одні яйця так дорогі, а другі дешевші, які кращі. Може, це дорогі, то вони свіжіші там чи ні. Ні. Залежність від маси, від ваги яйця, от відбірні – це великі яйця, їх по державному стандарту вони мають бути не менше 73 грам. Далі піде категорія, там, вища категорія, да? Це вже будуть від 63 грам.
категорія перша від 53, категорія друга – це не менше 45 грам, і дрібні яйця – це не менше 35 грам до 44. Менше 35 грам – це яйця, вони не мають категорії і вони не підходять, не відповідають стандарту. А скільки перепелини яйце важить? Перепелини в межах 10 грам. 10 грам, ну так, скільки це 10 грам? 9-12 грам, так. Тобто те, що в три рази більше, ніж, ну так загально, більше, ніж перепелине яєчко, те вже немає ніякої класифікації, так? Бо там 30 скільки грамів, то... Ну, це для курячих яєць. Але такі от, до речі, маленькі допускаються у продаж? До менше 30 грамів? Ні, не допускаються, вони не мають бути, вони не нормовані документом, і ці яйця йдуть на інші там цілі. От ми пригадали ще перепилення, які ще, ну, щоб ви озвучили, які ще є категорії саме для продажу і вибрали, що їх можна купувати? Ми, коли говоримо для, на харчові цілі, для того, щоб яйце можна куштувати сирим або далі з ним щось робити, да? Це передбачено саме курячі яйця харчові, або перепелині. Є інші яйця, і страусині, і гусячі, і качині, і цесарок, і індиків. Да? Це хороший харчовий продукт, він має хорошу там і калорійність, і біличну цінність, але так як харчові курячі яйця, вони не йдуть в продаж. Вони більш йдуть на відтворення, на інкубацію, да? Для того, щоб потім було м'ясо цих птахів. Вони їстивні, але краще їх вживати тільки після термообробки. Коли ми говоримо зараз про Пасху і пасхальні свята, то саме яйця тих перерахованих птахів не зовсім рекомендують для тіста, тому що тісто може, вони дуже такі важкуваті, і воно може не піднятися для Пасхи. Через то традиційно все-таки для Пасхи використовують курячі яйця. Так, є в нас додзвонювач, говоріть ви в ефірі. Алло, добрий день. Добрий день. Добрий день, добрий день, Лариса Васильовна. Анатолій Свинтик. Ми вас не чуємо взагалі. Почекайте, ми не чуємо. Лариса Васильовна, добрий день. Добрий день. Так. Анатолій Свинтицький, Діар. Хочу запитати, як там луганські делікатеси? Можна другі продукти купувати? Дуже вдячна за запитання. Так, давайте без реклами. Я не дуже вдячна, що ви пам'ятаєте. Да. То хороший технологічний концерн, який працює і працював. І луганські делікатеси – це підприємство. Ну, зараз Луганськ, люди опікуються, мабуть, це ж все така територія. Це м'ясокомбінат, який йде по всім стандартам якості, ковбасні вироби, бо ви спитали, мають досить хорошу якість і відомі на ринку. Працює він? Так, без, тільки це не на правах зовсім, абсолютно так. Запитали, але, будь ласка, ми такі запитання, і редактори, ми не беремо такі запитання в ефір, будь ласка, в мене до мене потім, як до ведучого, будуть претензії, без цього. Ви запитали, дали вам відповідь, це йдемо тоді далі. Скажіть, будь ласка, а де краще купувати яйця? Ви вже пригадали, що бабусь купують, правда? Так. Але є централізовані ринки. Там лабораторії, наскільки я знаю, працювати мають, так, які перевіряють ці яйця. Так. Чи все-таки, знаєте, ну, іти до магазину і купувати в магазині? Хоча теж ніхто гарантію не дасть, знаєте, якщо чесно. Завжди людина має право вибору в житті і купувати продукти, і якісь робити вчинки. Ніхто не каже, що на ринку неякісні продукти, вони перевіряються і так далі. Але коли ви хочете з'їсти продукт дієтичний, да? Якому не більше як 7 днів, ви маєте побачити, де написано про це, що це яйце має 3, 4 чи 5 днів. Так? У бабусі вона скаже, що це свіженькі яйця, але вона їх збирає. Вони свіжі, вони харчові. Ну, чи їм доба 5, 10 чи 15, чи вони будуть в одному кошику всі разом, нема такої, ну, гарантії. Вони хороші яйця, але якщо ви слідкуєте за своїм здоров'ям, за дієтою, якщо ви
До речі, багато питань таких. А як, чи є фітнес? Можна, чи можна віднести яйця до фітнесу? Це можна віднести більш до яєць перепелиних. Перепелиних. Так, да. От хто слідкує за дієтою, хто не. Чому? Тому що там менше холестерину, це більш дієтичні яйця. Більше того, вони надто корисні. Коли ми беремо їх склад мінеральний, вітамінний, то порівняно з курячими яйцями, в порядку 5-6 разів краще всі ці показники. А японці взагалі дітям щоденно в школі дають 2 яєчки. Це як мед, вони дають так само яйця. Так. Бачите, які молодці. Існує вони дуже знають. Багато коктейлів з перепелених яєць разом з кавою, можна з червоним вином, можна з ложечкою. Давайте меду. Ще, щоб кілька слів про м'ясо, щоб встигнули, у нас залишається десь 10 хвилин. Скажіть, а от всередині яйце буває більш жовте, ну, а є більш-менш таке, не таке яскраве. Це залежить від того, чим харчувались, харчування були, ну, які? Це пігменти, які спрацьовують, але кажуть так, що домашні кури є, ну, да, це да, так в народі звикли, жовток, да? більш такий, такий. Да. А взагалі все це звичайно від тих комбікормів і від кури і так далі. Але коли говорять, які краще яйця купляти, біле чи, да, чи більш такі там багряне, є багряне, такі коричневе є іноді. Колір не має значення. Це так як в житті жіночки, одні білявочки, одні чорненькі. Це як пташечка знесла, вибачте. Ну, виходить так, так, так. В стандарті, в нормативному документі це не прописано. Я хочу ще у вас, боже, стільки запитань, хочу встигнути. Бувають, я не бувають, але я якось помітила, є магазинні яйця зі штампиками? Магазин. Я зараз про магазині говорю, щоб, знаєте. Але я помітила, що є в супермаркеті без штампику. Але я знаю, що має бути обов'язково на яєчку на кожному проштамповане, чи не обов'язково? Так. Коли ми говоримо, от саме нормативний документ, це прописано, що якщо це дієтичне яйце, да, відберне, да, так, або то обов'язково літера Д і В. Літера Д. Якщо це дієтичне яйце вищої категорії, це буквочка Д і буквочка О. Якщо це столове яйце, то це буде обов'язково буква С, відбірні буква В велика, буде велика літера О або 1 і 2. Це вже категорія. А якщо так? немає цих шампаків, якщо що немає, це може, ну, тоді вони запаковані, правильно? Вони ні, я просто якось бачила відкритими. Тому, знаєте, коли можеш ви набирати собі. Можете набирати. Значить, ви можете звернутись до продавця. У них є всі необхідні документи. Зараз так само, як продається крупа в мішках, і цукор, і так далі. Там є всі документи, ви можете поцікавитись. По ціні будуть такі яйця. Можуть бути з одною ціною, з іншою ціною, по розміру. Ви можете запитати, тому що вас будуть зважувати цю продукцію, правильно, або там рахувати, скільки за десяток. І через то, для того, щоб не помилитися, або щоб не помилився продавець який, або ви з лотком берете, то це можна поцікавитися. І ще буквально питання про яйця, і трошки хвилин присвятимо м'ясним виробам. Дивіться, буває так, що звариш досить потужно і довгий час яйце, коли його відкриваєш, то жовток, він так ніби сірим стає. Це, ну, що може означати? Це може означати те, що яйця або вже тривало зберігаються, так? Або дивлячись, скільки ви його варили. А, відваріння ще може від процесу? Ну, відваріння від самого процесу, якщо ви переварите яйце більше 10 хвилин, то жовток може бути навіть і зеленим. Розумієте? Через то, а чим більше яйця зберігається, є наші хозяйки, починають зберігати до 40 діб, спеціально їх обмащують, в жир складають. Але якщо ви хочете зберігати яйця, їх треба зберігати, обов'язково класти носиком вниз, обов'язково закривати, щоб вони були в прохолодному місці. В холодильнику, ну, так часто холодильнику, хто робить. В холодильнику, треба мати декілька холодильників, тому що коли ми покладемо салат в холодильник, оселедця, якусь копчену рибу, запахи будуть впливати на якість такої продукції, як яйця. Ну, окремо треба шухлядку, так? У нас дзвінок, 5 хвилин, прошу.
що встигнемо. Алло, здравствуйте. Так, говорите. Скажите, пожалуйста, вот у вас в программе как-то врач выступала и сказала, что в перепелиных яйцах холестерина больше, чем в обычных. Просто они там очень полезные, больше витамин. А вот гость ваша немножечко по-другому, хотелось бы уточнить. Вот. И еще я хотела сказать, что вот соединяют с вами, издеваются над людьми, понимаете? Вот. Так треба, ну, не щось там сталося. Так, зрозуміло. Да. Перепелини більше чи в курених тоді холестерин? Ні, холестерину менше в курених яйцях. Це спокійно. Перепелиних, да, менше. Перепелиних менше. Частово менше. Вважаються дієтичними. Якщо там дивитися, скільки жиру в перепелиних і в курячих, то можна по показнику жиру думати, що холестерину в перепелинах більше. Але це не так, тому що він в іншій формі. І взагалі перепелині яйця – це дієтичні. Так, три хвилини залишається. Так, скажіть мені, будь ласка, як нас ковбаски вибирати? Вже про м'ясо не будемо. Коли ми говоримо про ковбасу, прошу дуже. Да. Коли ми говоримо про ковбасу, як ми її будемо вибирати чи на ринку, чи в мережі, я раджу дивитися, ну, якщо по ціні і по якості. Значить, можна взяти і варену ковбасу, але ми знаємо, що варена ковбаса вищого гатунку в натуральній оболонці має термін зберігання всього 3 доби. Коли ми говоримо про напівкопчені ковбаси... 3 доби? Вищий гатунок, натуральний оболонці. Ото все в супермаркеті переклеюють ці, вибачаюся, але 72 години. Це натуральна оболонка. Якщо оболонка інша, терміни прописуються. Краще на сьогодні, коли є у вас кошти або ви на спеціальних дієтах, щоб це був державний стандарт, ДСТУ. Технічні умови теж. Це виріб підприємства за його рецептурою. Ціна може бути менша, ніж державного стандарту. Навпаки, ДСТУ завжди дорожче, але якщо підприємство розробило свою рецептуру і... А це ж ніхто не забороняє, правильно? Не забороняє. Розробили, розробили, деякі елітні ковбаси можуть навіть і бути більш... Ціна, вартість буде більша, ніж державний стандарт. Але вже сьогодні в нас вибирають і підприємство, і знають торгову марку. Через то ваші такі улюблені продукти ви можете підібрати в мережі. Коли ви прийшли на базар, треба теж пам'ятати, що у вас є вибір. Ви дивитесь, в яких умовах зберігається, але пам'ятаємо, що варені копчені ковбаси, варені копчені шинки, вони мають термін зберігання від 5 до 7 днів в умовах холодильника. Це від 0 до 8. Мені не говорили, що дзвінок є. Прошу, у нас є дзвонювач, виявляється. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Алло, добрий день. Говоріть, будь ласка. Привітаю, Лейла, вас. Добрий день. Хорошого дня вам і ваші гості. Дякую, дякую. Скажіть, будь ласка, я хотіла задати вопрос по поводу перепелиного яйця. От часто приходиш на ринок, стоїть бабушка, продають перепелиное яйца, там вони ці перепілочки лежать заморожені, ну, як-то внушають немного довіри, но смотри, що заморожене, от вона каже, це в мене все заморожені, так оце яйця ж в мене, вони нормальні. От, і як в супермаркеті, як вибрати перепелиное яйца, це перший вопрос. І по поводу свіже м'ясо, от совсем недавно я покупала на ринку, значить, ну, як його, як ви після тоді ще правильно вибирати свіже м'ясо? Все, в нас одна хвилина, не попередили про дзвінок, перепрошую, чекали ви, не чекали, але прошу, дуже коротко, ми завершимо. Перепелині яйця, зрозуміло, заморожувати є, термін зберігання є взагалі, навіть по державному стандарту, до мінус 2. І такі, ці яйця можна зберігати 90 діб. Але це спеціальний холодильник, тому що якщо буде 2,5, вже, це вже неправильне зберігання. Перепелині яйця зараз вирощують і в домашніх умовах. Це хороший продукт, безпечний, термін зберігання може бути до 2 місяців в холодильнику, а так в межах до 30 днів. Безпечно і на ринку, тому що він розходиться по м'ясу. Ну, звичайно, колір, органолептика, да? Щоб все це... Ходіть, договоріть дуже швидко, так. Да? Як доторкнутися, там, знаю, дуже, ну, коротко. Какого кольору краще, звичайно, щоб це був продукт в супермаркеті запакований. Супермаркет, да? Да, і була ціна. Коли ми приходимо на ринок і бачимо, то ми дивимося зразу на зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд, запах,
має бути приємний, да? Щоб він не був обвітрений, щоб це не ввечері приходити, щоб це не дуже шкода, але мушу вас просто перебивати, так. Тому що вичерпано час. Ми побачимось. Давайте про м'ясо окремо. Шановні глядачі, я не думала, що такі м'ясні продукти можуть викликати знову ж таки зараз ваші запитання, щоб лунати. Ми піднімемо цю тему обов'язково якість м'ясних продуктів. У нас у студії сьогодні була Лариса Баль-Прилипко, декан факультету харчових технологій та управління якістю продукції агропромислового комплексу Національного університету біоресурсів і природокористування України, доктор технічних наук, професор. Будьте з нами, побачимося одразу після новини спорту на телеканалі Київ. Не перемикайтеся.